вони оці всі великі агрохолдинги за безцінь забирали цю землю і не платили податки. Ну що ви розказуєте? А тепер ви на людей переклали ці податки? Мінімальні, дрібних сільгоспвиробників ми підтримуємо, а не агрохолдинги, як ви підтримували. Ну всі знають, як ви виділяли бюджети. Вночі приймали ці бюджети з десятками мільярдів на підтримки то Косюку, то ще там іншим цим, то Бахматюку. Та країна знає, ну що ви розказуєте? Люди знають це. Вже закінчується ваша ця брехня. Ірина Фаріон, будь ласка, два запитання до вас. Ви щось тут наплутали, кажучи, що особливо в питаннях земельних. Ви ж земельну так звану реформу спільно проголосували з ЄС, то хто ваш опонент? Тиша. Тиша. Нема відповіді на запитання. Друге запитання. Я вас не чув, в мене зв'язка не було. Друге запитання. Ні, друге, зачекайте, я не закінчила. Друге запитання. Ви говорили про реформу суду. Чому досі існує окружний адміністративний суд? Зеленський, йдучи до влади, обіцяв зліквідувати цю корумповану установу. Це перше, тобто друге запитання. Третє запитання. Чому ви 15 місяців блокуєте призначення очільника спеціалізованої антикорупційної прокуратури? Доки це триватиме, чому американські посольства мають звертати на це увагу? Вони нам звернули на це увагу вчора і позавчора. Чому ви це блокуєте? Чому Татаров, конкретно називаю людину, це блокує? Тому що це його персональний інтерес. Тому що людина, яка реально перемогла, забула прізвище, це Поможінні Корнієнко, здається, так? Особисто йому вручав посвідку слідчу, як корупціонерові. То чого ви валите самі себе в країні? Пане Павле, чи чуєте ви нас? Ну, була поганий зв'язок, там питання було про вас і про САП, я так просто зрозумів по обривкам. Ну, дивіться, по САПу, ну, абсолютна позиція влади, позиція президента, позиція офісу президента – ми вимагаємо від тієї комісії конкурсної призначити переможця. Це були заяви і Зеленського, і Офісу президента. То, що ви кажете зараз, посли, дивіться, Сполучені Штати Америки, ви подивіться, ви ж кажіть правду. Та не буду дивитися, вони звернулися, не до влади, вони звернулися до конкурсної комісії, так само, як і я, і депутати наші. А конкурсна комісія – це не влада. І Офіс президента. Конкурсна комісія призначена, так. То, що вона вважає, що там треба витримати процедуру. Я не розумію цю діяльність цієї комісії. Тому я впевнений, що буде призначений цей керівник САП і все буде нормально. Ну так, я цього вимагаю, і президент неодноразово, Офіс президента про це заявляв. Впливу на комісію від мене чи з президента немає. Тому і посли вони сказали тільки до конкурсної комісії, нема ніяких там зауважень до влади. Якщо це буде затягуватися, можливо, буде дійсно претензії до влади, тоді ми будемо і відповідати, і ви будете праві. Ну, на даний момент питання навіть від посольства Сполучених Штатів Америки, вони стосувалися до конкурсної комісії. Такі самі питання в Офісі президента і в мене до цих людей. Чому вони не проголосували за абсолютно переможця, який виграв детектива НАБУ пана Клименка? Я теж вважаю, що це має бути щонайшвидше, але з дотриманням процедур для того, щоб потім ніякий суд не скасував це призначення. В нас, наприклад, було призначення Холодницького по усім процедурам, а потім виявилося, що він є корупціонер, що він зливає інформацію людям, які є обвинуваченими у справах. Нема рішення суду, ну що це таке?